Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків. Разом зі мною працює Тетяна Мисникова. На початку коротко про головне. Члени комісії з питань техногенної безпеки вирішили, хто має прибирати мертву рибу з пляжів Миколаєва. Зараз мої працівники проводять. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проєкт договора. Договір буде підписуватися, в робочому режимі, і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу комунальному підприємству «Парки». Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відбулась презентація давньогрецького сосуду. Ця знахідка – це античний кратероподібний сосуд, який був піднятий під час вторинних вже розвідок в акваторії Кімбрської коси біля Національного парку Білобережжя Святослава. Унікальність цієї знахідки в тому, що поки що ми не знайшли повних аналогій цієї вази, але ми її дуже чітко датуємо з точки зору археології. Це кінець 5-го, початок 4-го століття до нової ери. І ця знахідка була зроблена не випадково, а вона була зроблена на судні, яке, мабуть, розбилося, коли з Греції пливло до Миколаївщини, до Ольвії. Про ці та інші події більш докладно. Члени комісії з питань техногенної безпеки вирішили, хто має прибирати мертву рибу з пляжів Миколаєва. Зібраних бичків будуть утилізувати на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Комісія техногенно-екологічної безпеки міста прийняла рішення, що прибирати з берега річки Мора Риби буде комунальне підприємство «Парки», говорить Олександр Гарисименя, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення. Сьогодні зранку комунальне підприємство «Парки» приступило до збирання цієї риби. Зараз її зібрали. Члени комісії вирішили утилізувати мора риби на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом спалювання у крематорії. Також було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили її до Центру захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11:30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» надіслали лист звернення від комунального підприємства «Парки» на дозвіл утилізації мору риби у крематорії комунального підприємства. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проєкт договора. Договір буде підписуватися в робочому режимі і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу комунальному підприємству «Парки». Якщо море риби в місті повториться, то рятувальникам пляжу «Стрілка» повідомлено, що вони мають терміново попередити працівників Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області. Про ситуацію говорить начальник Миколаївського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області В'ячеслав Бродовський. Щоб ми могли відібрати проби риби для того, щоб дізнатися, чому йде мор. Нагадаємо, що 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка» стався мор риби. Комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежили ділянку площею 105 квадратних метрів. Виявили 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Також фахівцями було відібрано проби води для аналізу. Результати мають бути відомі 17 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські підрозділу превентивної діяльності реалізували рейд серед громадян похилого віку Центрального та Інгульського районів міста. Правоохоронці розповідали про те, як не стати жертвою шахрайських дій та інших правопорушень. Звернули увагу слухачів на випадки телефонного шахрайства, спроби заволодіти реквізитами банківських карток, проведення псевдогрошової реформи, випадки вчинення крадіжок особистого майна у транспорті або торгівельних закладах. Останнім часом почастішали випадки вчинення протиправних дій відносно осіб похилого віку. Правопорушників навіть не зупиняє той факт, що вчинення таких правопорушень є обтяжуючою обставиною при виборі міри покарання правопорушникові.
Найчастіше відносно осіб похилого віку вчиняються такі злочини, як крадіжки особистого майна, шахрайські дії, а також вуличні злочини – це пограбування та розбої. Що стосується вуличних злочинів, то тут слід пам'ятати, що, як правило, злочини вчиняються у темний період доби. Тому, повертаючись додому, пізно обов'язково йдіть освітленою вулицею і необхідно уникати неосвітлених місць. Бажано попросити когось з рідних, щоб вас зустріли. У Миколаєві в Заводському районі фінішує 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти. Літо-2018». В цьому році у ньому беруть участь 230 конкурсантів. В конкурсі 6 номінацій – квіти на балконі, підприємство «Сад», квіти біля будинку, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Змагаються приватні підприємства, організації, жителі приватного сектору, школи і дитячі садочки. Це не просто конкурс, це навіть вже щось набагато більше. Тому що конкурс існує вже протягом 10 років. У ньому змагалася велика кількість людей. За цей час у конкурсі брали участь понад 9 сотень містян. Для того, аби це можна було показати іншим, для того, аби ці квіти радували не тільки свого господаря, а й городян. Наших. Мета – повернути все ж таки колишню красу нашому місту. 53-річна Ірина Павлова 4 роки поспіль посідала перші місця у номінації «Квіти на балконі». Говорить, цього року обрала одразу дві номінації. Я приймаю участь вже 5-й рік. До цього я просто полюбляла квіточки. І номінація в мене «Квіти на балконі» та «Квіти біля будинку». Я це роблю не заради перемоги, а заради того, що мене це радують, і мені дуже хочеться, щоб і інших радувало. Люди йдуть, люди радуються, оце добре. Посмішка, кожна посмішка – це плюс. Наступний учасник – колектив дитячого садочку номер 123 «Синичка». 7-й рік беруть участь у конкурсі. Розповідають, за час участі заклад змінився. Ми нещодавно готувалися до 70-річчя дошкільного закладу, в травні відзначали 70-й випускний бал в садочку. І в архівах знаходили фото і відеозйомку, що було, які були галявини, які були квітники, що майже нічого не було, декілька дерев, на вулиці зовсім нічого не було, смітник був, скажімо так, чесно. То зараз є на що подивитися, з чим порівняти, чим помилувати очі свої. І кожен ранок, хто приходить мимо, все це заливається водою, звісно, все благоухає, і запах свіжості, зелені, завжди радує очі всіх. В першу чергу це для дітей, для навколишнього, і всім мешканцям мікрорайону завжди з задоволенням проходять і приходять до нас. Кожного року ми показуємо, що у нас з'явилася нова, яка ідея. Навіть були випадки, коли люди з вулиці нам пропонували, що можна зробити. І зараз ми в цьому році почали формувати кусти на вже рослинні композиції. Участь беруть і приватні підприємства. Ірина Риндіна вперше змагається у цьому конкурсі. Говорить, минулого року не вдалося, адже невідомі знищили клумби, а квіти вкрали. З власної ініціативи так, у нас було бажання зробити куточок нашого місця роботи дуже привабливим. І саме цим ми вже декілька років займаємося. Плани були дуже грандіозні, був зроблений ландшафтний план, як розсаджувати рослини, але люди наші не дуже чемні і сталося так, що коли були висаджені рослини, ті, які були заплановані, вони зникали з завідною регулярністю. Ми не встигали їх поновлювати, ну і на сьогоднішній час вже виходимо з того, що не дуже цікавить тих крадіїв, які не давали нам зробити те, як ми хотіли б. Але потроху ми добиваємося нарешті стану, коли деякі рослини таки закріпилися. Разом з маленькими підприємствами змагається і завод. На його території розташована алея ялинок, фруктовий сад, виноградник, зелені газони, перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих підприємств,
в Заводському районі. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні явини. Це прикрашає наше життя. Переможців оголосять 7 вересня. На них чекають пам'ятні подарунки та нагороди. А для тих, котрі не виберуть жодного місця, підготували ексклюзивні номінації. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 15 серпня, в День археолога, в обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація давньогрецького сосуду, який було знайдено в результаті відповідних розкопок на Миколаївщині. Археологи, які працювали в Ольвійській експедиції, наголошують на його унікальності. Ця знахідка – це античний кратероподібний сосуд, який був піднятий під час вторинних вже розвідок в акваторії Кімбурської коси біля Національного парку Білобережжя Святослава. Унікальність цієї знахідки в тому, що поки що ми не знайшли повних аналогій цієї вази, але ми її дуже чітко датуємо з точки зору археології. Це кінець 5-го, початок 4-го століття до нової ери. І ця знахідка була зроблена не випадково, а вона була зроблена на судні, яке мабуть розбилося, коли з Греції пливло до Миколаївщини, до Ольвії. Олександр Смирнов розповів, що на цьому судні перевозили вино та оливкову олію. На кадрах підводної зйомки видно, як лежав керамічний сосуд на дні, а поряд – обломки давньогрецького судна. Можна розгледіти бронзові цвяхи. Це найдавніше судно, знайдене в нашому регіоні, в нашій державі і взагалі в Північному Причорному морі. Крім цього, подібного віку навіть в самій Греції відомі в незначній кількості. Тому це безсумнівно об'єкт, який будемо ставити на ЮНЕСКО, як об'єкт підводної культурної спадщини ЮНЕСКО від України. Якщо ми зможемо корабль зберегти і піднімати за допомогою наших іноземних колег, то взагалі плануємо, може представити остов, дерев'яний остов цього корабля, представити в нашому Миколаївському обласному краєзнавчому музеї на відкритому майданчику, зробити навіс. Попросили учасники презентації в голови облдержадміністрації Олексія Савченка посприяти в охороні підводного об'єкта, долучити до цього і прикордонників. Після реставрації кратерний сосуд зберігатиметься в залі археології обласного краєзнавчого музею. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цю годину. Вже завтра о 7:30 в цій студії зустрічайте мою колегу Вікторію Чернявську. Дякую за довіру і мирного вам вечора.